особливо тим невіруючим, які кажуть, що таких машин в ЗСУ немає, а вже насправді 15-х. Можеш передати їм привіт. Вітаю людям, які не вірять, що ці машини передаються до злав Збройних сил України. Це все не Збройні сили України, це все передягнені. Актори, це актори. Ми і люди, які долучаються до зборів, які об'являє наш благодійний фонд, будемо дуже раді, якщо ви будете надавати нам відео, фото, матеріал, де ми будемо показувати людям, що ці автівки працюють. Ви самі знаєте, яка зараз ситуація, що дуже велика недовіра до багатьох фондів, і ми не такі. Ми хочемо, щоб це працювало, ми в це віримо, і найголовніше, ми це бачимо. І це бачать люди, які на нас підписані. У нас є відеоматеріали від 92-го, від Кракена, від усіх бригад, які отримали вже ці автівки, які працюють на передовій. І дуже задоволені. І ми віримо в те, що ця автівка вам допоможе, і ви також будете дуже задоволені. Дякуємо вам. Низький вам уклін, панове волонтери. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава.